як я потрапив в цукор? Ну, ми його збудували з командою фундації, з допомогою наших партнерів, з допомогою фундатора фундації, консула українського у Вроцлаві. Ми його збудували 5 років тому. В це місце я потрапив, будучи студентом, і потім 4 роки по тому в цьому місці мені випала нагода збудувати для українців інтеграційний центр. Я дізналась про цукор, коли тільки переїхала до Вроцлава і почала ходити сюди на різні події, типу україномовного стендапу. І потім вирішила спробувати себе в ролі волонтера і пішла як волонтер до English Speaking Club. І потім випадково я почула, що є відкрита вакансія, вирішила спробувати податись, прийшла на рекрутаційну розмову. І ось я тут працюю на посаді спеціаліст до організації івентів і партнерств вже 4-й рік. До цукру трафіюєм, бо заставим запрошений через одного з колег на Open Mic Patison українського стендапу. Пшедем перший раз, другий, потім пішедем на Polish Speaking Club, пішедем другий раз, третій. Ну, а на четвертий вже став модератором. Ой, я насправді дуже давно хотіла попасти в цукор, і я рік наважувалась, щоб прийти. Потім побачила, як був набір модераторів, і я тобі написала. І ти мені запропонувала англійський, ще якісь вид діяльності і польський клуб. І я пішла на англійський і познайомилась з Ромою, головним модератором, і все, в нас зав'язалась дружба, і це прям так і попало. І далі продовжую вже рік, і мені дуже подобається, прям класно. Цукор для мене – це місце діалогу, конфліктів, спорів, роботи, розвитку і задоволення. Говорячи про це все, я говорю про інтеграцію, в широкому розумінні, долю мігрантів у Вроцлаві. Цукор для мене, передусім, це моє перше місце роботи, це місце розвитку і натхнення, місце, куди я приходжу кожен день, розвиваюся, зустрічаю нових людей, дізнаюсь щось нове і цікаве, вчусь і стаю кращою людиною і спеціалістом в своїй сфері. Перед усім, цукор для мене – це місце, де зарівно як і можеш відпочити, навчити чогось нового, познати нових цікавих людей. І кожен знайде щось цікавого для себе. Ой, це люди. Я не знаю, коли я попала в цукор, це такий великий ресурс. Ти приходиш кожного понеділка-четверга, і там мільйон людей, в кожного якісь свої думки, в кожного свої погляди на життя. І ти просто так наповнюєшся цим всім, надихаєшся. Це і люди, друзі, кохання, не знаю, якісь нові ідеї, плани, це робота, я так знайшла свою роботу. Ну просто, перш за все, це люди, а друге – це мотивація. Цукор для мене – це є місце, де відбувається справжній діалог і домовленості між молоддю і старшими, діаспори, чи мігрантів, чи теж поляків, які приходять до нас. Це місце творчості, де навколо своїх зацікавлень об'єднуються люди різних поколінь і культур. Це місце розвитку. Ну і це місце культури. Це місце людей, перш за все. Багато хороших людей нових, свіжими головами, свіжими ідеями, які будуть горіти своєю справою, розвитку. Щоб якомога більше людей дізналися про цукор, бо це насправді дуже класна площадка для мігрантів, де їм допоможуть, пригріють, і ти ніде у Вроцлаві не почуваєшся так, як в цукрі. На колені 5 років життя цукру є ще більшої ілості різних цікавих фестивалів, життя рівня більшої ілості осіб, заангажуваних в проєктах цукру. Бажаю цукру якомога більше нових і цікавих ідей до реалізації, розвитку і росту бажано на міжнародному рівні, збільшення нашої команди і нашої цільової аудиторії, і терпіння, і сил. Бажаю цукру зберегти енергію і дух, які присутні в цих цінах, розвиватися під кутом доступності для людей, під кутом слави серед людей, щоб про нього знали, щоб його любили. Але це все в нас, звичайно, лежить на плечах команди, яка працює в цукрі. Тому удачі вам всім, нам всім. Бажаю цукру стати місцем зустрічей в місті зустрічей.